мабуть, тижня два, може три, зробила тест на вагітність, і він позитивний. Чого я не роблю ось так? Ну, того, що потрібно перевірити це все. Ось. І зараз я їду до гінеколога. Я відкладала цей момент. Уже можна було сходити 100 раз. Треба все-таки, я сьогодні вирішила піти, щоб вона подивилась. Назначили мені УЗІ, я на УЗІ подивилася, впевнилася, що з малечею все в порядку. Я вчора не хвилювалася, я навіть особливо про це не думала. І вночі я спала, можна сказати, добре. А зараз, ось після 9, зараз 9:22, мене прямо аж тіпанить. Я так хвилююсь. Такі справи. Все, я прогрілась, поїхала. Добрий ранок. Новий день. Вчора я нічого не записала, тому що я приїхала, прийшла до лікарні. Сказали, що 9-й тиждень, і на цей раз УЗІ мені не назначали робити, як в минулому році я робила УЗІ, щоб перевірити, що все дійсно так, як є. Вона просто там пощупала, подивилась, і єдине сказала, що щось там з шийкою матки, і хотіла мене покласти на збереження. Але це все так швидко відбулось, і вони почали мене одразу ставити на облік і запитувати там інформацію, типу там хвороби, де я народилася, скільки було, скільки дітей. Всю цю інформацію в мене збирали, що я взагалі не зрозуміла, що мені робити. Ось я відмовилась від госпіталізації, і мені ж потрібно, мабуть, щось приймати. Зараз їду в лікарню, там медсестра, вона раніше приходить. Я в неї запитаю, що мені робити. Що мені там. Вона єдине, що я записала, це вітаміни для вагітних. 500 гривень. І все. І через 2 тижні до них прийти. Може, треба щось пити? І ще назначили, звичайно, там всякі аналізи з пальця, з вени, сеча. Там ось така стопка цих аналізів, які, до речі, потрібно сьогодні купити оці всі баночки, скляночки. І все-таки я з'їздю зараз в лікарню і запитаю, може, мені там вони щось казали пити, якісь ліки. Я ж кажу, все так сумбурно було, що я нічого не запам'ятала. Треба було запитати ще. Вже пізно, зараз їду. Ось такі справи. Що на рахунок моєї радості, то я поки що, чесно кажучи, я хочу зробити УЗІ. УЗІ, перший скринінг, робиться на 11-й неділі, якраз через 2 тижні. Ось я до них прийду. І вони повинні мені там сказати, куди їхати і
Я хочу, я тоді вже після скринінгу трошечки видихну. Ну що? Що? Оказується, вони мені назначили ліки. Ми ж тобі казали. Що ви мені казали? Коротше, треба купувати, пити. А смішне те, що в Карлівці їх немає. Смішно? Мені не дуже. От. І треба їх замовити. І вже починати, вже сьогодні треба їх починати пити. Я подивлюсь по аптекам. Ну, коротше кажучи. А через два тижні вона подивиться. І це ж не закінчується пиття цих ліків. Того, що їх там треба якось поступово завершувати. Так просто їх там попив, три таблетки і так не воно не працює. А саме цікаве те, що, ну, крім того, що їх немає взагалі в Карлівці, так і ще вони коштують 1000 гривень. Yeah.
що ти будеш скучати? Ось так ми жили останні 2 місяці.